Вся країна від заходу до Бремного сходу мобілізує зусилля задля захисту своєї землі. Днями зі Львівщини в зону АТО вирушили понад 400 бійців територіальної оборони. Майже 2 місяці чоловіки тренувалися на полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Більшість із них вже мають досвід служби у війську, тому це навчання відбулося без зауважень з боку керівництва. Ви бачили, як доволі ефективно, грамотно виконують вже. Це інструктори мені кажуть, чужі мені люди. Кажуть, що хлопці працюють доволі непогано. Успіх єдиний, вони добровольці. Вони так роблять свідомо, що у мене командир рот каже: слухай, Андрій, навіть показують такі речі, що навіть такі креативні якісь рішення пропонують хлопці під час виконання якихось тактичних прав щодо, наприклад, зачистки будинку, чи то таких от суто таких спеціальних функцій, то їм просто це цікаво. Вони цим горять, вони відверто це роблять, чесно роблять. Поради від досвідчених армійців, які допомагали новачкам під час навчання, стануть їм у пригоді і в реальному бою. Наприклад, гумовий джгут може не тільки зупиняти кровотечу, але й робить менш помітною зброю на полі бою. Перемотаний джгутом приклад автомата не виблискує на сонці та менше дзвенить під час руху бійця. Тренування ми проводили максимально до умов, які зараз відбуваються там на сході, тобто навіть відпрацювання стрільб, курс стрільб ми чуть-чуть змінювали, ми робили під то, що нам пригодиться дійсно там. Окрім стрілецької зброї та гранатометів, на озброєнні батальйону є нещодавно розконсервована техніка. У відновленні та налаштуванні цих бойових машин взяли участь цивільні майстри, а із бронежилетами допомагали волонтери. Переконатися в допомозі, яку їм надали нібито друзі, і що дало Міністерство оборони. Свідки є, можемо підтвердити, от такі дюри бронежилет, рознесені в нешт. Прості, дешеві якісь такі продукти, які даються нашим хлопцям, патріотам. Нібито дарунки, знаєте, і після того вже дивимося, після СВД, це ж страшне. Це тримає, оце воно тримає. Дуже добре, що ви простріляли. І ми вчора витратили десь години 4. Хтось погодився на те, що ми провели відстріл бронежилетів, було проведено з відстані 100 метрів, СВД 7,62 і 5,45. Воїни налаштовані рішуче і кажуть, не стимуть службу в зоні АТО, скільки буде потрібно. А у разі необхідності через 3 місяці відбудеться ротація військовослужбовців. Набір добровольців, які увійдуть до нових частин територіальної оборони, вже триває.